Путін таки назавжди. У Росії відбулися вибори щодо поправок у Конституцію. Аналітики ж констатують, однією з причин були масові фальсифікації. За поправки Путіна, наприклад, голосували недійсні паспорти. Так, журналісти видання «Медуза» з'ясували, що паспортні дані цих виборців лежали практично у відкритому доступі. Деякі інтернет-виборці були записані в системі двічі, а інші змогли проголосувати, хоча їхні паспорти МВС вважає недійсними. У Курганській області за голос давали гроші – відкрито та законно. Про це напередодні виборів оголосили у соцмережах. На виборчих дільницях міста Шумиха буде діяти акція «Активний громадянин». Кожен 50-й учасник голосування, що прийшов на виборчу дільницю і зробив свій вибір, отримає сертифікат номіналом 500 рублів. Голосуйте, а не залишайтеся осторонь. А в Омській області разом з бюлетенем кожному громадянину видавався лотерейний білет. Розігрувалось близько 50 тисяч призів, серед яких квартири, автомобілі та побутова техніка. Лотерея проходила за підтримки фонду депутата від «Єдиної Росії» Юрія Іванищева. Найголовніший приз – квартиру – виграла голова виборчої дільниці Анна Ганєва. Я говорила і говорю, що перед Богом моя совість абсолютно чиста. Прийти проголосувати за поправки до Конституції закликали усіма можливими способами. Журналіст BBC рік перебував у чаті співробітників московського метрополітену. І виявилось, що там всі голосували з-під палки. Перед виборами керівництво підземки через месенджер попросило відзвітувати про голосування всіх учасників групи. Добрий день, прохання написати в цю групу, хто і де буде голосувати. Дуже чекаю. Добрий день, дистанційно. За місцем проживання, Московська область. Дякую, ваш голос зараховано. Я онлайн, фото електронної реєстрації переслала раніше. Коли ми разом, нам під силу будь-які складні задачі. А у Санкт-Петербурзі на одній з дільниць представники міліції зламали руку журналісту, коли намагались його звідси вивести. На підставі отриманої заяви про адміністративне правопорушення та порушення громадського порядку на виборчій дільниці ви будете з неї вилучені. Я акредитований журналіст. Це журналіст медіазони. Його зараз намагаються вивести. Краще хай буде все погано, ніж зовсім погано. Краще Путін, ніж зовсім незрозуміло хто. В ефірі одного з телеканалів Мордовії у сюжеті про те, що вибори щодо поправок проходять без порушень, у кадр потрапив момент, коли в урну кидають стопку бюлетнів. А перед самим так званим волевиявленням з пропагандистського каналу «Росія-24» звільнився Володимир Жарінов, щоб не піарити скандальні і незаконні вибори. Ви за поправки чи проти? Ну, звичайно, за. Мені здається, і так в нашій державі все добре. Загалом Центральна виборча комісія не зафіксувала жодного порушення на виборах. Нагадаємо, одна з поправок, за які голосували на виборах, це так зване обнулення президентського терміну Володимира Путіна. Відтепер чинний президент Росії зможе балотуватися іще два рази.